Першим виступив хор учнів молодших класів «Барвінок». Учасники хору «Барвінок» виконали 4 пісні. Ірина Чернус, яка керує колективом 13 років, розповіла про підготовку до виступу. Ми прийшли і займалися майже 2 тижні, щодня готувалися. Так, ми згадали ті пісеньки, які ми співали протягом минулого року навчального. От, і навіть дещо новеньке згадали. Так, згадали те, що ми колись співали. Я керуюсь підборі репертуару тим, тим чинником, щоб дітям було цікаво, розумієте? І в нас, ви бачили, номери постановочні, такі з рухами, тому що статика вже нікому не цікава. Оксані Данчак 9 років. У «Барвінку» дівчинка займається 3 роки. Я ходила на репетиції, ми співали, танцювали, сильно готувалися. 10-річна Христина Михалків каже, перед виступом не хвилювалась. Мені сподобалось, як ми співали, мені подобаються ці діти, які зі мною співають. Мені не було лячно. Я робила це, щоб людям сподобалось. Директор Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського Ніна Яворська розповіла про мету мистецького проєкту. Ознайомити тернополян з нашою музичною школою, чим ми займаємося, які колективи в нашій музичній школі є, які ми твори виконуємо. На протязі 3 років вже понад 15 колективів прийняли участь в таких концертах. Це і солісти, і вокалісти, які виконують твори сучасного напрямку, і колективи хорові, це і хор молодших класів, хор старших класів, вокальний ансамбль, навіть приймає участь вокальний ансамбль викладацький «Аніма». Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.